Запорізькі митці представили на виставці колекцію з 200 робіт. Виконані акварелью, олією, портрети, графічні роботи, ескізи, фотознімки і навіть гіпсові міні-скульптури. Крім зображення окремих особистостей, тут є і колективні портрети, дуети і тріо. Вдивляючись в обличчя на полотнах, оксамитяни знаходили схожість з оригіналом. Художник так побачив, значить я така є, бо я себе бачу з одної сторони, а він бачить зовсім з іншої. Є і тут. І видно тут, кругом видно, що я вольова жінка, що я все вирішую сама. Портретну галерею співаків створювали протягом 3 років. У 2017-му і 2018-му малювали епізодично, а вже під час карантину почали працювати системно. Зустрічалися кожної неділі фактично протягом всього 2020 року. Для всіх учасників процесу це був творчий експеримент, підкреслила голова Запорізького осередку Національної спілки художників України Ірина Гресик. Дуже такий великий екстрим, складно, сама такого ніколи не робила, але, власне, мета була передати оцю от енергію, те, що відчувала я саме під час цих сеансів. Про неповторну атмосферу під час роботи розповіли й головні дійові особи творчого процесу – артисти ансамблю «Оксамит». Художники готуються, розводять фарби, готують полотна, а ми в очікуванні, як краще, казала Проня Прокопівна, сісти, стать, лягти. Очі відкриті чи напівзакриті, вуста мають посміхатися чи бути серйозними. Протягом процесу співалося, гралося, розповідалося, танцювалося і, звісно, витворилося в таке гарне, красиве і неповторне свято. Під час презентації виставки артисти повідомили гостям, що в рамках проєкту «Оксамит» відкрили творчу лабораторію степового співу «Євшан Зілля» і вже отримали першу музичну нагороду за автентичне виконання пісні «Та й за гори Кам'яної» на фестивалі «Єврофольк Україна-2021», що відбувся в Одесі 15-16 травня. Репертуар взятий від колективу «Надвечір'я» – це село Водяне, і від колективу «Мала токмачка». Вони нам з нами так поділилися, будемо казати, не всім репертуаром, але постійно В'ячеслав туди здійснює поїздки і кожного разу приїжджає і привозить щось та нове. Такий спів унікальний, його ще називають «Маленька Грузія наша». Така собі тут. В них дуже розпівна, на 3-4 голоси, і відчувається, що це колись були, співали, зараз то співають жінки, а раніше співали чоловіки, це козацькі пісні. Крім відтворення автентичного розпіву, у творчій лабораторії «Євшан Зілля» відроджують і матеріальну культуру Лівобережної України. За старовинними зразками власноруч виготовляють народне вбрання, жіночі прикраси, предмети побутового вжитку. Саме у такому одязі артисти виступили з музичним привітанням під час відкриття виставки. Це є весільний вінок, це обрядовий вінок. Коли вона йшла гукати на весілля, і йдучи по всьому селу, всі дивилися на неї і вже знали, що вона багатого роду, заможного, і аби за кого її не віддадуть. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.